тут прозвучало, що зміни до Конституції є предтечею того, що відбудеться таке ж саме голосування за зміни до Конституції в частині особливого статусу Донбаса. Так я вам відповідально заявляю, це позиція нашої фракції, що допоки на окупованих територіях залишатиметься хоча б один російський солдат, хоча б один терорист зі зброєю, допоки не буде відновлено контроль над українським кордоном, голосувати за зміни до Конституції, особливий статус Донбасу, наша фракція не буде. І я хочу почути від кожного представника фракції в цій студії ту ж саму відповідь на те ж саме питання. Дякую.